Я беруся за Україну. Я мала замість жінка йти на президента, вся світова українська діаспора хотіла мене дати. То придурки там. Янукович злодій, Ющенко в своїй кишені глядить. Тимошенко, хто її поставив, я не знаю, мучити народ. Там є верхи, нехай вони. Які є верхи? Які є верхи? Там немає. Ну ви ходили голосувати. Нікого, ні за кого я не голосувала, бо нема там за кого.